Слава Україні! І з вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі читати Круто Буктюб. А зараз ви спускайтесь вниз, тицьте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про вірш шкільної програми української літератури, автором якого є Тарас Григорович Шевченко, назва якого Катерина. Він починається зі слів «Кохайтеся чорнобриві та не з москалями». Отже, з цього початку ми вже можемо зрозуміти, що в цьому вірші розповідається, що з москалями краще не мати жодних стосунків. Отже, розповідається в цьому вірші, як Катерина закохалася в москаля. І ходила з ним, і там десь гуляла, ночувала, і мати її гукала додому, та вона її не чула з тим москаликом десь, і гуляла, і ночувала, і так далі. І тут він сказав, я поїду, мені там треба, але коли повернуся, то обов'язково з тобою одружуся. Ну, як ми знаємо, то москалям вірити не можна, але вона йому повірила. А тим часом, поки він поїхав, вона встигла від нього народити дитину. Але в ті часи, коли жінка народжувала до весілля, і тим більше, коли ще й нема батька, то вона її покривала, і вона ставала як покриткою. Тобто, можете дізнатися в інтернеті, що це. І це була як ганьба і для батьків, для родини, для цієї жінки, і для дитини також. І батькам це була ганьба теж. І вона, щоб і батькам не було ганьби і так далі, вирішила піти на Москву шукати батька і свого коханого, і батька дитини. Отже, йшла, по дорозі там перепитувала, куди там на Москву треба йти. От вже почалася зима, поки вона йшла. Холодно, на ній майже одягу не було, ще й дитину в руках несе. Їх приютили лісники. І от через якийсь час вона зустріла цього Івана, який обіцяв їй повернутися. І побігла до нього обійматися, що Іване, от нарешті я тебе зустріла. А він такий, що ти, хто така, я тебе не знаю, заберіть її від мене. Він її, скажімо так, не знав, хто це. А вона, ну як же ж, ти ж мене кохав, я тебе кохала. Та хто це така, я її не знаю. Вона сказала, ну добре, ну підожди, я хоча б тобі сина твого винеси, подивись на нього. І поки вона пішла по сина, щоб йому його показати, вона повернулася з сином, а Івана вже нема. Він втік, і вона не знала, що робити. Вона сказала іншим москалям, що заберіть ви його, а як не заберете, то він тут посеред дороги залишиться. І втекла, тому що не знала, що робити. Побігла і втопилася в річці. А син тим часом залишився на дорозі. Москалі його, зрозуміло, що не взяли, залишили посеред дороги. А лісники його взяли, як вигодували і виховали. І ще в частині в кінці кажеться про те, як Іван же ж цей бачив цього сина ще потім через якийсь час, але побачив і все-таки не рішився його ні забрати, нічого. Отже, з цього вірша ми можемо зрозуміти про тодішні важкі часи. І жінок, і особливо, якщо ти народжуєш до весілля. Також можемо зрозуміти, звичайно, що з москалями краще не мати жодного стосунку. Тому що це ні до чого доброго не приведе. Ну а ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською. Тому що на що вам це треба? Ну а всім па-па-па-па!